Ландшафтний парк у Приютівці – одна з найбільш відомих зон відпочинку на Кіровоградщині, розташована на березі Інгульця за 9 кілометрів від Олександрії. Створений він був і утримується зараз виключно за гроші спонсорів. Раніше тут, скажімо так, були бур'яни, і це трошки було так негарне місце, але завдяки спонсорським коштам, адже в цю на територію, на її озеленення, на її розквітання жодної копійки з бюджету не потрачено. І це дуже добре. Тобто за спонсорські кошти тут наведено лад, висаджено тисячі дерев, квітів. І зараз це унікальний такий ландшафт, де відпочивають люди. Парк розгорнувся на площі 8 гектарів, вмістивши в собі сотні видів рослин. Тут ужилися старі хвойні дерева та безліч вишуканих квітів. Є тут і декоративні елементи, і навіть штучне озеро. Над цим проєктом розробки ландшафтного дизайну нашого парку працював дизайнер. І все, що тут розміщено, всі ті локації, вони саме зроблені для того, щоб тут люди могли насолодитися красою природи, красою рідного краю. Загалом весь парк поділений на локації. Так, зону з фонтаном або паті-зону часто використовують для проведення масових заходів. Витончені альтанки та лави для усамітнення, а зону з мангалами – для пікників. Парк у Приютівці є чи не найбільш популярним місцем для фотосесій серед олександрійців. Сотні молодят саме тут створили свої лавсторі. На вихідних тут дійсно нема де пройти, тому що з Олександрії, з Кропивницького, з Приютівки люди просто масово на вихідні їдуть сюди, щоб відпочити, побачити, насолодитися природою, красою. І плюс річка, поряд річка, тобто це лише плюси для нашої громади. Важливий бонус цього зеленого оазису на березі Войнівського водосховища у тому, що він доступний для всіх, адже вхід до парку безкоштовний. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.